А що потрібне Запоріжжю для успіху? На думку самих мешканців, скасування можливого здорожчання пасажирських перевезень, уніформи для водіїв «Запоріжжелектротрансу» та перейменування вулиць. Такі звернення з'явилися протягом останнього місяця на сайті електронних петицій. Чого ще бажають містяни, з'ясовувала оглядова Ганна Авакян. Сайт електронних петицій – це платформа, де мешканці Запоріжжя можуть висловити свої пропозиції щодо покращення життя у місті. Із початку 2022-го їх надійшло чимало. Традиційно людей хвилює стан доріг та будинків, транспортні проблеми та медична сфера. Зокрема, активно виступають проти переселення дитячої поліклініки номер 1 у Хортицькому районі. Будівлю, в якій розташований медзаклад, влада вирішила віддати в оренду приватним клінікам. Автор наголошує, кабінети педіатрів перенесуть у закуток стаціонару, а до вузьких спеціалістів взагалі доведеться їздити по всьому місту. Менш ніж за тиждень відповідна петиція набрала близько 1500 підписів. Хвилює містян і можливе здорожчання перевезень. Ще в останні дні минулого року з'явилося звернення проти підвищення цін на проїзд у громадському транспорті. Автор впевнений, жодних обґрунтованих причин для цього немає. Згодні з ним і щонайменше 800 інших запоріжців, що віддали свої голоси на підтримку петиції. Втім, поки справа до її розгляду не дійшла. Паралельно дехто воліє, аби рухомий склад «Запоріжжелектротрансу» ходив цілодобово. З'явилася петиція щодо створення нічної зміни транспорту з 10 вечора до 6 ранку. Однак людей, які бажають їздити вночі, здається, небагато. Наразі звернення набрало трохи більше 20 голосів з необхідних 750. Інші ж містяни взагалі бажають вдягти водіїв «Запоріжжелектротрансу» в однакову за стилем уніформу синього і блакитного кольору. Відповідну петицію зареєстрували наприкінці січня і наразі вона набирає електронні підписи. Також чимало пропозицій стосуються перейменування запорізьких вулиць. Серед іншого Брянську пропонують назвати вулицею Короля Лева. Щоправда, тут мова не про персонажа з мультфільму, а про сина Данила Галицького. Прихильників у петиції поки небагато. Натомість понад півсотні підписів за кілька днів набрало звернення про встановлення сортувальних сміттєвих баків біля супермаркетів і торгівельних центрів. Однак, чи буде це ефективним, зважаючи на те, що в Запоріжжі просто немає сміттєпереробного заводу? До того ж, в Україні відсутні штрафи за несортування непотребу, як і реальні засоби заохочення до цього. Так би мовити, ані батога, ані пряника. Загалом, нагадаємо, для того, аби петиція була розглянута депутатами Запорізької міськради, вона має набрати 750 голосів.